Підприємці Дніпропетровщини – потужна рушійна сила економіки регіону, кажуть у обласній раді. Кожен, хто займається виробництвом, збутом товарів та послуг, намагається робити це якнайкраще. Самі ж підприємці зізнаються, коли роботу та старанність оцінюють та нагороджують відзнаками, то мотивує до нових звершень. Підприємець за болезнь. Это если уже человек заболел, это уже навсегда. Это есть жизнь, это есть образ жизни, и по-другому уже никак. Уже ніхто не зможе працювати з 8 до 5 і лежати на дивані. Пані Марина – представниця IT-галузі, яка тільки починає активно розвиватися в Україні. Підприємство, яке вона представляє, було одне з перших, що починало працювати у цій сфері. Наразі є дві найбільші проблеми, які заважають нормально функціонувати, говорить підприємиця. Це певні прогалини в законодавстві та нестача IT-фахівців. Звісно, би хотілося більше. Наверное, какой-то помощи, да, в организации этого бизнеса, потому что самое важное то, что не хватает людей. Вот, люди едут за границу, там они ведут собственный бизнес, и им там намного проще. У них там беспроцентные кредиты практически, там есть поддержка бизнеса на очень высоком уровне. Сьогодні нагороди отримали 75 підприємців зі всіх куточків нашого регіону. Не дивлячись на негаразди в економіці та соціальній сфері, наш регіон залишається одним із лідерів промисловості. Є ще безліч відкритих питань і недопрацьовок. Так, не на всіх підприємствах добре організована безпека праці. Хтось досі користується старим обладнанням. Кожен вами нанімаємо працівник, роботодателі повинен мати 100% гарантію, що він приходить на работу живой, здоровый, и приход возвращается домой живой, здоровый. Мы тут тоже используем опыт и Германии, и Латвии. Нам удалось убедить нашу инспекцию по труду, что мы будем пилотной областью в Украине по внедрению европейских подходов к обеспечению безопасности труда. Бракує і молодих кваліфікованих спеціалістів, тому великий пласт роботи – взаємодія з випускниками шкіл та студентами. Опроси, які ми проводили в університетах на старших курсах, говорять о том, что подавляющее большинство наших студентов мечтают работать за рубежом, к сожалению, там больше 60%. И для того, чтобы как-то заинтересовать и привлечь наших студентов, выпускников школ ПТУ для работы на наших предприятиях, мы провели ряд мероприятий, делали бизнес-игры, самые различные тренинги, показували преимущества роботи здесь, как работает бизнес в Україні. Однак, попри всі негаразди, підприємництво на Дніпропетровщині розвивається та підлаштовується під європейські стандарти. Влада регіону закликає представників малого та середнього бізнесу бути активними, озвучувати свої пропозиції по покращенню законодавства та взаємодії між підприємцями та владою. Адже тільки у діалозі реально вирішити назрілі питання. Юлія Мельниченко, Наталія Гейман, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».